Вітаю вас святами. Я Олександр Яблонський з оглядом подій спорту. У Копенгагені плавець з Рівного, українець Михайло Романчук став чемпіоном Європи з плавання на дистанції 1500 метрів на короткій воді. Золото в Копенгагені стало не першим для Михайла Романчука на найбільших міжнародних змаганнях. Раніше плавець з Рівного ставав переможцем літньої універсіади і брав золото на юнацьких Олімпійських іграх 2014-го. Романчук подолав дистанцію за 14 хвилин і 14,59 секунди і випередив олімпійського чемпіона Григоріо Пальтір'єрі на 8,34 секунди. Після 400 метрів Романчук майже на секунду відставав від Пальтір'єрі. Однак Михайло наростив темп і незабаром створив комфортний відрив від зоряного суперника. Романчук встановив новий рекорд України. Для тих, хто не в темі, поясню. Коротка вода – це 25-метровий басейн. На 1500 метрах – це 58 поворотів. Досконала техніка, виконання обертів допомогла Михайлу. Відзначимо, що Романчук також завоював медалі етапів Кубка світу в Пекіні і Токіо. Світу боксу. Срібний призер Олімпійських ігор Деніс Беренчик нокаутом переміг філіппінця Алана Валесліна і здобув чемпіонський титул WBO Oriental у легкій вазі. А ви можете подивитись фрагменти третього раунду, де добре знайомий антарійським глядачам Станіслав Скороход просто знищив представника Грузії Надара Робакідзе, коли той спробував піти на обмін ударами, сподіваючись на їх силу. Чекаємо Станіслава у березні у Торонто. У другому колі прем'єр-ліги Canadian Arena Soccer Association у Кенланд Спортплекс у Міссісага команда Ukraine AC зустрічалась з командою Serbia AC. Українці першими забили, однак майже зразу серби зрівняли рахунок. Вилучення у нашої команди дозволило супротивнику повести з рахунком 3-1. Українці посилили гру. За 5 хвилин до кінця гри забили гол, однак цього було замало. Скарборо Indoor Soccer League Women's Division 1. Іса Рута показує цікавий футбол і дуже непогано грала проти Cherry Beach SC. Вигравали після першого тайму 2-1, однак слаба гра кіпера і рахунок 2-5. Команді треба шукати воротаря. Дякую всім за те, що нас дивитесь. Зустрінемось через тиждень. З нагоди Різдвяних свят та Нового року я маю честь та приємність привітати від імені Світового конгресу українців, ієрархію та все духовенство українських церков, президента, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради та Збройні сили України, раду директорів та всіх працівників Світового конгресу українців та наших жертводавців, голів та членство організації, які входять в мережу Світового конгресу українців, яка тепер нараховує 53 країни світу, дорогу українську молодь та всіх українців в Україні та в українській діаспорі. 2017 рік був особливим для Світового конгресу українців, оскільки ми відзначали 50-ліття нашої діяльності. Тому ще раз сердечно дякую всім тим, які спричинилися до успіхів нашої найвищої надбудови впродовж півстоліття. Бажаю вам всім міцного здоров'я, дальших успіхів у вашій праці, радості в родинному житті, сповнення всіх ваших мрій та Божого благословення в цей різдвяний час та впродовж цілого року. Христос рождається, славімо Його!